Сучасні, зручні та ще й з вай-фаєм. Саме на такі автобуси з нетерпінням чекали мукачівці свого часу. Сподівались перш за все на те, що їздити будуть з комфортом, а час, аби дістатись до потрібної зупинки, витрачатимуть набагато менше. Однак не так склалось, як гадалось. Нарікання на оновлений громадський транспорт, який почав курсувати у вересні за трьома маршрутами, почалися майже відразу. Втім, попри зауваження пасажирів, за три місяці ці недоліки так і не усунули. Пройти погано. Коли дощ паде, люди не можуть зайти відразу, а застряють, ламається той крутверть. Пасажири нарікають на довгу посадку, а все через нову, однак, як переконують мукачівці, недосконалу систему зчитування квитків. Довга посадка йде. І за недосконалою системою тої обілечування. Багатьох людей карточки не проходять, там білетики можуть бути. Інша проблема – автобуси затісні. Люди кажуть, зайти в маршрутку з пакетами або торбами майже нереально. Дуже неудобні, особливо для пенсіонера. От я тут стою в одній руці сумка, другу руку треба іли імитися за поручню, іли показувати той самий білет. І на плечах рюкзак, щоб щось я могла ще купити. Руки зайняті. Ну, автобуси неудобні, я вам скажу, дуже неудобні. Не всі одразу орієнтуються, як вести себе з цим турнікетом. І я наблюдаю, от іноді, що люди теряються старенькі, не знають, як і що. Менше людей стає в автобуси. Коли дощ паде, із сумками тяжко зайти єдине. І не завжди це карточка спрацьовує. Буває, що спрацює, а другий раз ні. Як розповідають мукачівці, траплялося і таке, коли водії автобусів перед носом закривали двері, мовляв, лімітна кількість місць вичерпаний, чекайте наступний. Навіть якщо мова йде про стареньку бабусю. Або ж навіть взагалі не відчиняли двері на зупинці і їхали далі. Було таке, біля прогресу стоять люди. Він під'їхав, і це вже було вечір, і він не відкрив двері, остановився, постояв секунд 30, і все, повлибався і поїхав. А кому-то, може, поланок. І так люди осталися, хто на таксі, хто це, він двері не відкрив. Є перериви дуже великі, треба чекати довго. Це так було 5 хвилин. Максимум. Турнікети ж створюють море незручностей. Особливо важко доводиться людям з обмеженими можливостями. Мало міст і таким, як інвалідам, дуже складно. Мукачівці кажуть, раніше ніколи не стояли в черзі, аби зайти в автобус. Зараз це звична справа. Добре, задні там відкрити. Дзвінков. Ну, як є пенсіонер, що? На задні не можна дзвінком лізти. Дзвінком на задні двері може пустити, а він не хоче. Що це таке? Може, немає права. Як немає права? Ти йдеш, а тепер як? То від людини все залежить. Це недобре. Все придумали нам на біду. Не пристосовані нові автобуси й до наших доріг, кажуть мукачівці. Нерідко вони чіпляють так звані лежачі поліцейські. Буває таке, що з центру їдемо і заїжджаючи в Росвигово біля гавані, буває таке, що дуже різко він повертає і шкрябає самою маршруткою. От я сиділа особисто ззаду і таке було враження, що зараз я десь вилечу з тої маршрутки. Трошки низькі, дуже швидко закривають двері. Літні люди не встигають просто або виходити, або заходити. Це недоліки їх. Впереді заходиш, а тільки ззаді ти зможеш вийти. І коли толкучка, ти маєш пройти через всіх людей, щоб тобі ззаді тільки вийти. Якщо ти з сумкою, то ти ціпляєш сумкою, тому що ти заходиш тільки спереді, ззаді ти зайти не зможеш. Оце одна проблема. Треба зробити, щоб можна було заходити і виходити, ну, якось, або двойні двері сюди заходиш, сюди, щоб можна було вийти. Щодо квитків, то їх також доведеться пошукати. Якщо місцеві вже більш-менш орієнтуються, де можна придбати проїзний талон, то у приїжджих з цим виникають проблеми. Просто я не можу знайти. Ну, тепер я у больниці була, то думаю, купити або поїхати до Паланка, до Тимирязева. А не знаєте, де купити? А, де не знаю, де купити, зато я запиталася. І лише кілька людей залишились повністю задоволеними новим громадським транспортом. Нас відстраюють все. Ні, мене дуже влаштовує. Гарно ходять, гарно обслуговують. Варто також додати, з посвідченням пенсіонера їздити у новому транспорті можна буде лише до 1 грудня. Тож, якщо пільговики до цього часу не встигнуть виготовити картку мукачівця, за проїзд доведеться заплатити повну суму 4 гривні.